Коли ми говоримо про європейську Україну, це означає, що Україна повинна бути державою без корупції. Ми розрушили системну мафіозну корупцію на самих верхах. Але далі нам необхідно боротися з корупцією, яка стосується життя кожного з вас. Це тоді, коли у вас вимагають хабар в дитячому садку, в школі, в лікарні, на митниці. Податковій інспекції це те, що знищує майбутнє держави і не дає можливості країні підвищити соціальні стандарти і зробити Україну успішною історією, окремо про корупцію в державних компаніях. Ми зробили безпрецедентні кроки, коли одна з найбільших державних компаній, НАК Нафтогаз України, на кінець-то стала прибуткова і в ній немає олігархів, які сосали гроші з ваших кишень. І перекачували їх на офшори. 50 найбільших державних компаній отримують нових незалежних політично незаангажованих керівників. Ми повинні провести процедуру приватизації для того, щоб залучити іноземні інвестиції, для того, щоб створити нові робочі місця, і для того, щоб подолати так само політичну корупцію, яка існує в державних компаніях. Я окремо хотів би зупинитись на політичній корупції. Є неприйнятним. Коли політичні партії чи окремі народні депутати України далі годуються з рук бізнесменів або так званих олігархів, ми прийняли рішення, що в поточному році розпочнеться фінансування політичних партій виключно з державного бюджету. Також я хочу зазначити, що всі новостворені антикорупційні органи повинні жорстко боротися і нещадно боротися з будь-якими спробами політичної корупції. Збоку чи то урядовців, чи то членів парламенту, чи то будь-яких політичних діячів.